Вітаю, ви дивитесь програму «По дорозі» на 12-му каналі. Богдан Павлович Шиба. Чи не для кожного лучана це дуже знайома особистість, адже пан Богдан із 2006 по 2010 рік був луцьким міським головою. Але цікавий він не лише цим, адже дуже багато читає, знається на архітектурі, а зараз очолює Волинь-стандарт-метрологію. Про життєвий шлях, досвід і власні здобутки поговоримо сьогодні із ним у цій програмі. Що хотів почати, це з вашої любові до книжок. Ви дуже багато читаєте, дуже багато цитуєте і рекомендуєте своїм знайомим якісь книжки так, для прочитання. Не тільки рекомендую, а я здаю. Я купляю книжки, читаю їх, а потім, щоб вони... У мене вже нема місця, де їх класти, то я стараюсь всі нові книжки, які придбав, відразу віддавати іншим людям за умови, що вони їх не покладуть в себе вдома на полицю, самі прочитають і передадуть наступному комусь. Угу. Тобто, щоб вони ці книжки ходили по людях і щоб люди їх читали. Ну, вас дуже часто можна зустріти біля книгарень там, на Лесі Українки, наприклад. Є таке, так. Люблю книгарню, є, там завжди є. Вибачте за тавтологію, там завжди є все, що мені треба. А окрім того, я ще слідкую за новинками видавництв. Ага. І якщо є щось таке, що мене зацікавило, то я собі ще виписую через нову пошту відразу. Ага. З видавництва гаряченькі, пережечки. Так швидше? Так, вони дуже швидко приходять, буквально день-два. І вже книжка в мене. Я тоді можу її швидко прочитати і комусь віддати чи рекомендувати. Дуже часто ще люди, які читають багато, хизуються кількістю книг. Коли вони там прочитали за місяць 20 книжок, хтось там 10, хтось ще більше, ніж 20. Чи є у вас якась така власна статистика, скільки ви читаєте? Ніколи такої статистики не вів, але був один такий промовистий факт, коли Юрій Луценко був в тюрмі, і він хвалився потім десь в інтернеті, не пам'ятаю на якому сайті, може й на Українській правді, хвалився, що він прочитав щось там 140, по-моєму. Я вже не пам'ятаю цифри, що він прочитав стільки книжок. Я не полінувався і почав згадувати, скільки я за той час прочитав книжок, причому він сидів в тюрмі і більше нічого іншого не робив, а я ще й на роботу ходив і мав якісь домашні клопоти. Але, по-моєму, що по кількості в мене вийшло не менше. Оце був один випадок тільки, бо це просто якось так, знаєте, зачепило. Ну, тобто багато. Так, тобто багато. А що зараз читаєте? А зараз читаю, прочитав Грицака, його таку, кажуть, науково-популярну книжку, як то «Погляд в минуле», по-моєму, «Глобальна історія України». Ага. Ну, там мушу зізнатись, що я дуже занудно читаю Грицака завжди, бо він такий трохи... Ну, як вам сказати, історик-популіст, який пише те, що зараз модно, ну, оці тенденції в європейській історії, і воно дуже шкодить задля об'єктивності. І оця книжка його така, знаєте, така популістсько-науково-популярна, чи швидше популярно-наукова, ну, вона розрахована на широке коло читачів, тих, що там не глибоко цікавляться історією, і тому вона, ну, неякісна, на мою думку. Там багато таких речей, які подаються особистої думки чи особистих вражень Ярослава Грицака, які подаються як історичний факт. Uh-huh. На жаль. Ну і я з того всього
під враженням Ярослава Грицака нарешті почав читати Тоні Джатта «Після війни». Це величезна за обсягом книга, там щось тисячу з чимось сторінок. Але це настільки об'єктивний аналіз того, що відбувалося в Європі після 45-го року і аж до межі тисячоліть. І особливо цінне те, що будь-які висновки завжди робляться на підставі фактів і з посиланням, в тому числі, на ті тенденції, які відбувались перед Першою світовою війною і в міжвоєнний період. Тобто все, знаєте, як ланцюжок, жодного висновка надуманого нема. Можемо зробити з вами перерву на каву? Можемо. Ви каву зазвичай п'єте? П'ю. Яку? Як правило, американо з молоком. Можемо з вами замовити напій в додатку Wok Pride, меню кафе, якщо зайти. Додаток одразу зрозуміє, що ми на заправці. Угу. І ось можемо обрати американо з молоком. Я теж таке вип'ю, візьму і собі. Класно. І оформимо одразу. Тут потрібно піти забрати. А чому американо саме з молоком? Бо от кажуть, що каву треба пити в чистому вигляді. Ну, я зранку прокидаюсь, і після того, як розім'явся і помився, снідаю. А потім за півгодини п'ю таку хорошу каву, сам собі готую. Це швидше еспресо, без молока, без нічого. Можу там якісь там спеції трохи додати. Таке міцне. А які спеції? Ну, всякі. Навіть перець часом. Перець, корица, коріандр. Перець чорний, так? Так, чорний. Трошечки. Для, як то кажуть молоді люди, такі як ви, щоб вставляла відразу. Добре, я йду по звичайну каву. А оці книжки, що ви віддаєте, вони назад якось до вас потім повертаються, чи все? Вони йдуть в світ? Частина повертається тих, що там близькі мені люди, близькі знайомі, то вони повертають, я їх потім знову віддаю. Але часто дуже трапляється, що я кажу, можете мені не повертати, якщо ви віддасте комусь іншому для читання. А коли у вас виникає бажання, наприклад, перечитати якусь книгу? Як тоді знайти, де вона куди потрапила? Якщо там шикарна книга якась, то я її купляю не одну. Угу. Я купляю декілька і здаю людям. А якщо виникне потреба, ну, як правило, потреба виникає в таких книжках історичних, бо в мене, я їх особливо зберігаю, вони мені потрібні, там Тімоті Снайдер, чи Сергій Якельчик, чи Сергій Плохій, все, що вони друкують українською мовою, ну, не тільки українською, ще й польською. В мене є те, що не видавалось українською, бо я польською теж легко читаю, німецькою трохи важче, а польською добре читаю, то українською і польською мовою, то я цих книжок стараюсь не віддавати назовсім, а щоб мені їх повертали і щоб вони були в мене під рукою для того, щоб щось там аналізувати, перевірити, подивитися, порівнювати. Продовжити я хотів би, в принципі, тим, як ви на Волинь потрапили. Адже виросли ви в Радехівському районі, навчалися у Львові, працювали токаром, так? Чи слюсаром? Так, слюсаром в радгоспі, в автомайстерні радгоспу. Але була така історична традиція. Мій тато, коли йому було, ще не було 18 років, а він закінчив Сокальське педучилище і працював в одному із сіл Сокальського району на Львівщині, був членом молодіжної організації ОУН «Юнацтво», був заарештований в 46-му. Чи в 45-му році. І два роки знаходився під слідством в львівській тюрмі Берегітки.
політичній тюрмі. Але оскільки це вже було після війни, і то, на щастя, залишився живий. І їх було 6 хлопців, члени того осередку юнацтва. І їх всіх 6 заарештували, і там їм інкримінували навіть знищення радянського офіцера, який там чинив репресії над місцевим населенням. І багато-багато чого, але вони впродовж того часу не підписали свідчення, бо їх вже ж там били, катували в тюрмі. Але потім на суді, оскільки то вже був 47 чи 48 рік, на суді виступили всі шестеро і сказали, що з них ці показання вибивали силою. І вони насправді ні в чому не винні. І це був такий випадок унікальний, але речових доказів жодних не було в слідчих. І суд відклав, чи як то, повернув на дослідування в зв'язку з відсутністю доказів, і потім за півроку в зв'язку з закінченням терміну там давності, чи що, я вже не пам'ятаю по документах, справу той же суд закрив, суд військового трибуналу, до речі, Прикарпатського військового округу. Справу закрив і їх звільнили з-під варти. Ну, вони відмучили своє, і потім тато закінчив екстерном львівську школу, здається, 53-ю, і закінчив Львівський педагогічний інститут. І йому порекомендували їхати кудись подалі зі Львова, щоб його знов не заарештували. І таким чином він поїхав працювати на Волинь, в село Несвіч. Мальовниче село недалеко від Луцька, і з ним так само поїхала моя мама, бо вони разом закінчили педінститут. І вони там працювали 8 років в школі в Несвіч. Аж потім вже повернулись назад в рідне село. І так якось склалось, що в мене теж я закінчив 10 клас на відмінно, мав отримати золоту медаль, але написав твір випускний. Там тема твору була про Івана Франка, громадянська позиція в ліриці Івана Франка. А я Івана Франка вже на той час прочитав все, що було, і тому написав цей випускний твір на підставі поеми Івана Франка «Мойсей», якої тоді не було в програмі, але вона... Вона така українська патріотична, ну і допустив собі в своєму творі такі пасажі, що Іван Франко, твір, до речі, починався словами: Іван Франко був сином маленької, але волелюбної Галичини, а це 78-й рік, уявляєте, цього, як то воно там, Маланчуківщина, цей секретар ЦК КПУ Маланчук, який душив все українське в освіті. І звичайно, що золоту медаль від мене забирали, видали звичайний зелений атестат з усіма відмінними оцінками. І, як то вам сказати, попередили мене, що я не зможу поступити в жоден вуз. І тому я пішов на роботу в радгосп, попрацював рік, заробив хорошу характеристику, що я такий трудяга, і тільки після того зміг поступити в вуз, але, ну, звичайно, не на філологію, не на історію, а знайшов вихід на архітектуру. І після того, коли я закінчив вже вищий навчальний заклад з відзнакою, там дуже серйозно, але так мені порекомендували, хоча я мав залишатись на кафедрі у Львові, але мені порекомендували, тоді вже в КГБ були молоді хлопці, які
зовсім по-іншому мислили, порекомендували мені поїхати кудись подалі зі Львова, так як і мама татові. І я подумав, тато поїхав на Волинь, та я поїду. І я попросився, всі дуже дивувались. А на Волинь це дуже далеко було? Так, так, так. Це ж Волинь, для Львова Волинь це дуже далеко. Це далі, ніж... Ніж Польща. Ніж Сибір. Вибачте, що я так жартую. Ясно. У мене було питання, чи стали ви волинянином вже за цей час. Але я бачу, що ні. Але я ще раз уточню. І я попросився якомога далі. Мене хотіли залишити в Луцьку, а я попросився в Любешів. І там попрацював рік, і вже почалися всілякі зміни. Тоді мене перевели вже до Тровійська, не питаючи мого бажання. Так, ближче до цивілізації. Я почав там вже свою громадську діяльність, вже тоді перестройка почалась, стало легше. А от про архітектуру безпосередньо. Ви займалися архітектурою Турійського району. В архітектурному бюро, я не знаю конкретно, як це правильно назвати. Головним архітектором Турійського району. От. Чим ви займалися? Чим займалося ваше бюро по-сучасному? Це не бюро. Районна архітектура – це адміністративна річ. Районний тобто ви лише затверджували, по суті? Ні, видає завдання на проєктування. Він не проєктує, не будує. Він відповідає за те, щоб планування відбувалося відповідно до генерального плану, в розробці якого він теж бере участь і свою позицію висловлює. Потім видає завдання на проєктування якихось будівель, встановлюючи, який має бути вигляд твоєї будівлі, які параметри. Тобто це така теж творча робота, але більше марудна адміністративна робота. Забезпечувати, щоб забудова населених пунктів була гармонійною, відповідала сучасним вимогам і відповідала естетичним вимогам. Ті люди, які от зараз безпосередньо працюють, намагаються слідувати європейським тенденціям, що все ж таки вони повинні наперед продумати, де там буде магазин продуктовий, де там якась інша комерційна структура. Ну так, але це все передбачено в генеральному плані. Генеральний план, до речі, коли я був міським головою, генеральний план міста Луцька затверджувався. Він не має терміну давності, то вже сучасні вожді починають розказувати, що він поганий. Вони ж самі його зіпсували, наробивши всяких точкових вкараплень. Ми з вами під'їхали вже до Луцької колишньої тюрми, і ви сказали, що це для вас таке місце, в якому ви багато почуттів переживаєте. Ну тут і зв'язано з тими людьми, яких я знав чи знаю, які рідні, яких були в цій тюрмі і загинули тут. І так якось аналогії, бо я часом їжджу до Львова і стою біля цієї тюрми Бергітки, де мій тато два роки мучився. І вона дуже схожа. І то якась там архітектура там кінця 19 століття. І вони, навіть приміщення ці схожі, і дух якийсь схожий, і тут і такі відчуття якісь схожі, що найголовніше, що людський світ настільки крихкий, що якимсь там одним помахом якоїсь не зовсім адекватної людини можна зруйнувати оцей світ людський, на жаль. І минають століття, а оця парадоксальна річ не змінюється. Що от люди, мільйони людей будують свій добробут, будують будинки, дороги, якісь там заклади, сквери, благоустроюють. Мільйони людей. І тут хтось, якийсь авантюрист,
задумує щось погане, і в одну мить це все рушиться. Мільйони людей стають біженцями, гинуть, калічаться. Оце ми маємо зрозуміти, в чому, де оце вразливе місце. І такі речі, як колишня Луцька тюрма, вони мають бути застереженнями для всіх людей. На майбутнє. На майбутнє. На сьогодення. Бо ми дуже часто дивимося в майбутнє, згадуємо минуле, щось ніби аналізуємо, але, на жаль, не робимо висновки для сьогодення. Бо і тут у нас нас наздоганяє оце не відрефлексоване минуле. Угу. От знов на ті самі граблі. Вже в Торійську ви самі говорили, що починали і робити, займатися громадською діяльністю. Так. Що це було з самого початку при Радянському Союзі, враховуючи те, що ви ще з 10 класу вже були недолюблені комуністичною партією? Ну так, я її недолюбив. А вони вас потім? А вони мене, ні, спочатку вони мене, потім я їх. Десь у 1987 році я заорганізував з молодими авантюристами, такими самими, як я, дискусійний клуб. Як то він називався? При райкомі комсомолу. Бо тоді не можна було нічого зробити без патронату партії чи комсомолу, але комсомол вже тоді, так знаєте, вже був дуже розкористаний і можна було ним користуватися. І от я зорганізував дискусійний клуб. І ми там спочатку такі теми нейтральні обговорювали, а тоді десь в кінці 87-го року почали обговорювати теми там, що таке еміграція. Що таке націоналізм і КГБ? Так, поступово, я так, так розумію. Так, і КГБ із райкомом партії дуже стурбувались. Ага. І почали потихеньку там тягати всіх тих людей, які брали участь в тому клубі, на співбесіди всякі. Чим же ж ви займаєтесь? Як ви можете казати, що українська діаспора – це щось добре? Та це ж прислужники імперіалізму, це ж вороги радянської влади і так далі, і так далі. Потім на той дискусійний клуб почали приходити ідеологи з райкому партії, ну, але оскільки ці ідеологи були такі дрібненькі і слабенькі, то вони тільки сиділи з великими очима і от і все вже, це слухали. Так, і вже і все це слухали, і потім доповідали там в райкомі. Після того там мене на співбесіди почав викликати перший секретар. Але а оскільки він там в ідеології, в історії теж не дуже тямив, то ну не виходила в нас дискусія. В результаті вони почали всіляко забороняти, перешкоджати, але було вже пізно, бо вже настав 88-й рік. Почали з'являтися перші зародки там громадянського суспільства. Почалось, напевно, з товариства «Лева» у Львові. Потім з'явився меморіал, і так вже пішло-пішло, і нарешті в січні чи в лютому 89-го року з'явилась в літературній Україні публікація «Програма народного руху України за перебудову», і тоді вже вони не могли зупинити цей процес, ну, але весь той час, десь півтора року, ми мусили так, якби підпільно тим займатись, але вже працювали з людьми, організовували всілякі зустрічі, там обговорення. Ну, одним словом, процес пішов, і партія, і КГБ вже не змогли його зупинити і контролювати. Закінчилось тим, що
вже восени 89-го року ми фактично організували Народний рух України за перебудову, і в січні, в січні 90-го року вже його легалізували. Ну, це був величезний переполох, коли ми провели збори, знайшлося аж 7 сміливих людей, які в будинку культури написали заяву, щоб нам виділили на одну годину один стіл в залі засідань, щоб ми провели організаційні збори. Це було щось таке. Знаєте, стоять біля дверей там карибісти в цивільній формі, райкомовці. А ми зайшли, провели збори, написали протокол і занесли його в селищну раду для реєстрації, чим викликали теж величезний переполох. Ну, але вже почалася реальна політична робота, легальна, фактично. Хоч перешкод чинилося багато, і там ну, багато людей і постраждало. Навіть за те, що на початку 90-го року виходили з синьо-жовтими прапорами. Ну, тих таких запеклих націоналістів, як я, то ясно, що не чіпали, а старалися підловити десь молодих хлопців і з ними працювати такими недобросовісними методами. Ну, але вже настав 90-й рік. Вже мені, до речі, присилали із Канади літературу таку цікаву. Я здав в краєзнавчий музей наш одну таку книгу, яку мені прислали ще, певно, ще в 89-му році. В посилці такій, яка була дуже пошарпана. Було видно, що там не один кагібіст дивився на ці обкладинки тих книжок, нічого карамельного не знайшов. А потім, я кажу, я в краєзнавчий музей віддав, як же ж то, українське, словник української мови на обкладинці. Потім там так само оцей форзат, чи як то називається та сторінка. Словник української мови під редакцією, не пам'ятаю кого там, може і Потебні навіть, і так далі, і так далі. І перша сторінка, зміст, теж словник української мови. А далі наступна сторінка, вибрані твори Степана Бандери. І ціла книжка, це фактично, ну вони ж не додумались, що таке може бути. Тому перевірили на кордоні, на пошті, все нормально. А тут отакі книжки мені пересилали вже. В 90-му році кажете, що є хлопці чи там люди взагалі, які постраждали за свою ідеологію, якщо не були сильними, так би мовити, духом, напевно. Я про це чую, мені здається, вперше. Що саме відбувалося, тому що це дисонує з тими моїми знаннями і думками, і тим, що ви розповідаєте, що все ж таки в 90-му році і вже там далі дійсно люди почали почувати себе набагато вільніше. Так, але ще в 90-му році в нас був один хлопець, я вже забув навіть його прізвище, треба згадувати. Він записався до Народного руху відразу в 90-му році. А потім на стадіоні, десь там, я не пам'ятаю, чи то в лютому, мабуть, щось там проводили, якийсь захід, і він прийшов із синьо-жовтим прапором. І йому кагебісти підлаштували, ну, підіслали якихось там інших хлопчиків, які почали його під'южувати, і потім почали з ним шарпатись за грудки. І тоді кагебісти склали протокол, що він хуліганів, приставав до людей, написали, що він був п'яний, завезли його в райвідділ, побили. І
ну, на жаль, побили дуже сильно, і ми не могли навіть якось спробувати його захистити, бо батько його, батька налякали, і батько сказав: не чіпайте, не робіть шуму, бо його заб'ють взагалі. І це був такий недобрий симптом, чи як це сказати, бо це багатьох людей, молодих, налякало зрештою. Тільки за те, що прийшов з синьо-жовтим прапором, фактично дитину ще скалічили ні за що. В 90-х роках ви були і депутатом Волинської обласної ради 3 рази, якщо я не помиляюся. Так. Останній це було в 98-му, так? Так, було так. Чому все ж таки вирішили конкретно займатися політикою і вже за незалежності, а не просто громадською діяльністю, як це було до того? Це і до того була політична діяльність. Ви вважали, що це була політична діяльність? Це була політична діяльність. Бо раніше, під час нашої розмови, ви сказали, що це громадська діяльність. Ну, бо іншого не дозволялося. Uh-huh. Розумієте? Тоді навіть якби сказав, що я займаюся політикою, то відразу би посадили в психушку, розумієте? Uh-huh. Бо це було, ну, щось таке. Неможливо. Ніхто б не зрозумів. Тоді не можна було. І тільки вже в 90-му році, коли навіть вже зміни в законодавстві радянському почалися, тоді можна було офіційно заявляти, що це політична діяльність. Хоча Народний рух за перебудову на першому з'їзді, на установчому з'їзді в вересні, по-моєму, 2 вересня 1989 року, був громадсько-політичною організацією. Не політичною, бо тоді не можна було, ну, навіть не було такої юридичної форми, як політична організація. Політичною організацією могла бути тільки Комуністична партія Радянського Союзу. Тому доводилось придумувати такі, знаєте, дракони з 2 головами чи з 3 головами, громадсько-політична організація. Зрозуміло. Так, а все ж, чому вирішили цим далі продовжувати займатися? Ну, я це... І, напевно, відриватися трохи від архітектурної роботи. Ну, я не відривався від політичної роботи від тоді, коли мене кагебісти попередили, що така моя творчість закінчиться для мене печально. Угу. Це було, мені було всього 16 років, коли я закінчував 10 клас і написав той твір. Ну, і я побачив, що багато людей із-за того постраждало, але вони не сказали мені жодного поганого слова. Я зрозумів, що я зробив правильний вибір. Бо за той твір, який я написав випускний, звільнили і директора школи, і інших вчителів покарали в різний спосіб. Ну, тоді карабісти вміли карати. Але я зрозумів, що те, що я зробив, це правильно. І, напевно, готувався до того, щоб рано чи пізно зайнятися політичною діяльністю. Хоча в 89-му році, коли ми вже створювали перші осередки руху, то ми дійшли висновку, що ця боротьба буде довгою, і до проголошення незалежності треба буде боротися ще років 20-30. І доведеться певно і в тюрмі відсидіти, а декому і загинути. Тобто ми не мали жодних ілюзій, але це просто свідчить про те, що ми вже тоді усвідомлювали, що займаємось політикою. Коли ви в місто прийшли? Оце місто, мені цікаво. Місто я прийшов тоді, коли мене нарешті вже після виборів 2002 року я не став депутатом обласної ради, і мене відразу звільнили з посади голови районної державної адміністрації. І я перебирався до Луцька займатися політичною діяльністю. Ага. Був
заступником керівника виборчого штабу Віктора Ющенка на виборах 2004 року і організовував практично всі структури передвиборні, перед виборами президента в 2004 року. В результаті, після закінчення виборів, коли Ющенко став президентом, мене призначили першим заступником голови Волинської обласної державної адміністрації. І, але оскільки не дуже подобалась моя діяльність і цій структурі президентській, бо я був серйозним прихильником місцевого самоврядування і дуже не терпів оце адміністрування з боку адміністрації, вибачте за тавтологію. Ну і тут в 2006 році, в березні, почалися вибори місцеві, і я після довгих сумнівів в останній день висунення погодився на те, щоб мене висунули на посаду Луцького міського голови, і ці вибори я виграв. І ви виграли. Що ви вважаєте своїми найбільшими помилками на посаді Луцького міського голови? Або одна? Ну, все, що я робив, це одна суцільна помилка. Ну, так не може бути. Ви часто згадуєте там про ремонт окремих вулиць, які досі стоять, там ще про якісь рішення, там, наприклад, про надання приміщень релігійним громадам. Ну, я більше згадую про дахи, які досі стоять. Це на декількох сотнях житлових будинків, соціально-культурних закладів були. Тоді текли всі дахи. Оце, напевно, моє найбільше досягнення, що дахи були відремонтовані раз і назавжди. І тепер тільки час від часу деякі треба ремонтувати, бо до того все текло. Ну і ключові дороги, звичайно. А помилки? А помилки? Бо суцільним ми вже з вами дійшли до того, що не можна назвати суцільною помилкою. Ну, помилкою була моя така патологічна принциповість. Бо я не міг... Взагалі-то посада в місцевому самоврядуванні вимагає вміння йти на компроміси. А я не вмію йти на політичні компроміси. І от коли треба було десь там погодити, ну, тому я і не виграв вибори наступні в 2010 році, бо тоді треба було поклонитись Януковичу і його там, поплічникам, але тоді вони б... Я б тоді був зіц президентом, чи як то там, чи зіц головою, вже б нічого не вирішував, мене таке не влаштовувало. І я не знаю, чи то помилка. Напевно, що то помилка, бо якщо ти обіймаєш таку посаду, то треба часом переступати свої принципи заради інтересів тих людей, які тебе обирали, бо це більше як 200 тисяч людей. Після 2010 року ви вже подавали свою кандидатуру на пост міського голови. Чи плануєте ще це робити, чи хочете знову очолити місто? Якщо мені Господь дасть ще жити, то я до останнього подиху буду займатися політичною діяльністю. І тому, звичайно, що буду балотуватись, як тільки будуть вибори. І вважаю, я поважаю молодих людей, молоді політичні сили, які з'являються, але поки не бачу бажання і вміння використовувати досвід того, що вже було, досвід тих людей, які конструктивно працювали і працюють. І тому це не може дати абсолютно позитивного результату. А я вважаю, що я настільки добре знаю
місто, людей. Я і зараз не лінуюсь вивчати людей, готувати людей. Я є головою наглядової ради молодіжного центру в Волині, де приходять дуже багато молодих людей, і багатьом вдається допомогти, дати поштовх, щоб вони розвивали свої вміння і свої таланти. Тобто я знаю, як використовувати досвід і дорослих, і молодих. Знаю людей, знаю, як їх організувати для того, щоб була ефективна, відразу ж, ефективна, цілеспрямована робота для міста, для людей міста в першу чергу. Про машини з вами теж не можу не поговорити. Ви давно вже їздите на Hyundai Tucson, так? Так. Вже давненько. Як довго вже? Ну, 5 років. Ага. Чому обрали саме цю машину? Це моя службова машина. Угу. Я її не обирав. Ага. Тобто, просто... тобто не ваша особиста? Ні, я особистого автомобіля ніколи не мав. Угу. Тільки зараз десь задумуюсь, що то може би треба було. Але я думаю, що вже... Коли будуть досконалі електромобілі, тоді вже передбаю електромобіль. Хоча зараз, ну, як то, це екологічний транспорт, але там з тими всіма батареями і зарядками є нюанси. Але от хотілося би все-таки дотримуватись своїх життєвих принципів і рекламувати прогресивні тенденції, навіть в тому числі стосовно придбання автомобіля. Тобто ви хочете жити екологічно більш? Так, так, так. Я хочу не тільки сам жити більш екологічно, а тих людей, які навколо мене, які зі мною працюють, спілкуються, теж переконати, що це набагато важливіше. Політика дуже важлива, громадське життя, суспільне життя дуже важливе, але, напевно, екологія є важливою і гіперважливою. А ще що для вас важливо в автомобілі, коли будете обирати, от вже задумувалися, кажете, окрім того, що він повинен бути екологічним і електро? Більше нічого немає важливого. Ну, всередині, можливо, там якийсь комфорт, зовнішній, можливо, вигляд. Ну, абсолютно зовнішній вигляд не цікавить. Головне, щоб він був не страшний. Ну, це вже смаковщина. Гаразд. А як вам ця автівка? Ми вже тривалий час з вами їздимо містом. Це Subaru. Вона, на жаль, не повністю електрична, але має гібридну систему. Тобто частково там ми рушаємо на акумуляторі, частково вже далі вже на двигуні. Я вже помітив. Є, тут одразу видно просто. Так. Достатньо приємний і комфортний автомобіль. І, як то кажуть, все є і нічого зайвого. Ну, я його для програми орендую в компанії Detroit, тобто лише на трішки. А от якби собі розглядали би цей варіант? Гібридний? Угу. Бо я от теж так само сумніваюся в електроавтомобілі, так як ви. Тому що коли він один, а не в тебе цілий автопарк, то іноді можуть бути труднощі там з досяганням певних точок. Погоджую з вами, і ви, до речі, мене наштовхнули на певні роздуми, бо я от подивився, можливо, і так. Можливо, і гібрид, ну, тим більше, що все кругом гібридне тепер. Гібридна війна, гібридна держава, то, напевно, треба і шукати гібридні варіанти, тобто якісь перехідні варіанти. Волинь стандарт метрології.
багато хто чув цю структуру. Волинь-стандарт метрологія просто повіряє на відповідність вимогам стандартів. Оці всі прилади вимірювальні, починаючи від ваг, лічильників, медичні різноманітні прилади. Угу. Бо ну, ви ж розумієте, якщо людина лежить там на гемодіалізі, їй капають якісь там ліки, то там має бути точність не то, що до міліграма, а до мікрограма. Це стосується лише державних структур, в яких ви перевіряєте там лічильники і так далі? Ні. Чи це і от мій лічильник, наприклад, електричний, коли попадає на повірку, то до вас? Ну, електричний не обов'язково, бо Волиньобленерго повіряє лічильники, по-моєму, десь там в якійсь одеській фірмі. Ага. І взагалі зараз переходить на систему таку, що щоб ставити ці одноразові лічильники, які там відпрацьовує, допустимо, 5 років, і замінюється на інший. Ага. Ну, знаєте, технології так пішли, виробництво настільки велике, що скоро буде так, як на Заході, що там поїздив на автомобілі 5 років. І викинув. Викинув, легше придбати новий, ніж навчитися з тим старим. Так само хочуть зробити з лічильниками електроенергії. Ага. А от лічильники води, гарячої води – це наша робота. Про те, що машину в Європі, кажете, викидають. Я нещодавно бачив такий жарт в інтернеті, коли німець приїхав на Закарпаття і побачив ту машину, свою рідненьку, яку продав 20 років. Яку 15 років назад здав на металобрухт. О. На металобрухт. Не просто продав. Але, напевно, ви погодитесь з тим, що виробництво автомобілів, які розраховані там в Німеччині, наприклад, на 5 років їзди, або електролічильники, які через 5 років потрібно викидати, це не зовсім екологічний підхід, тому що, на жаль, багато різноманітних компонентів, з яких складається сучасна чи то техніка, чи то автомобілі, вона не піддається переробці. Так, погоджуюсь з вами, але це треба. Як каже Макс Кідрук, він веде передачу на українському радіо, я не пам'ятаю, як вона зветься, по-моєму, неочевидне неймовірне, чи щось таке, чи якась там неочевидна фізика. Я забувся, але я регулярно його слухаю. Але він каже, що правильний шлях – це працювати над тим, щоб глибоко переробляти. Або стосовно пластику, який заводним, якщо можна так сказати, весь світ цими відходами. Так, пластмаса – це єдиний вид продукції, при виробництві якого споживається СО2, а не викидається. Тобто з тої точки зору виробництво пластмаси є екологічно позитивним, але треба розробити такі технології, щоб цей пластик переробляти, а не викидати, щоб ефективно переробляти. І так само можна сказати і за акумулятори, і за різні інші речі, які зараз, які є корисними в житті людини, але потім матимуть непередбачувані наслідки для екології. Ми мусимо навчитись їх глибоко переробляти і, ну як це, знову розкладати на ці метали там, чи якісь речовини, з яких вони складаються. Іншого виходу нема. Ми з вами трохи відірвалися від Волинь-стандарт метрології. Які от найскладніші прилади, пристрої ви повіряєте? Які найскладніші? Ну, медичні. Медичні, так? Так. А от що це може бути там, наприклад? З чим люди зіштовхуються безпосередньо, потрапляючи в лікарню? Ну, все, прилади УЗІ, там, геомедіалізу, все, що завгодно. Навіть УЗД, так? Да, УЗД, всюди, де
має бути точність. Угу. Де прилад щось визначає або щось вводиться дозовано, що має бути точність. То всі ці прилади перевіряються. Окрім того, в нас ще є відділення лабораторне, яке, в якому випробовується там харчова, промислова продукція на відповідність стандартам і на безпечність і якість. Це продукти, які в супермаркеті ми купуємо, так? Чи щось інше? Ну, то не так трошки. Оскільки в нас вже добровільна сертифікація продукції, то той продукт, який продається в супермаркеті, виробник, гарантує, що він відповідає безпечності і якості. І тобто для того, коли він виробляє якусь партію продукції, він добровільно здає нам зразки на перевірку. В лабораторії перевіряється якість і видається заключення. Це мала би робити, держава колись це робила, вона слідкувала і за кошти бюджету виконувались замовлення, перевірялась якість. Зараз, на жаль, ця система втрачена тільки по деяких позиціях, і то не завжди, а все решта в нас добровільне. І тільки тоді, коли вже людина отруїться, то тоді можна вже примусово робити випробування. Тобто виходить, що якщо виробник хоче на своїй упаковці написати там без ГМО, то він може прийти до вас з товаром, який продає, так. І ви видасте от... Так, і ми перевіримо, чи там є ГМО, чи немає. От якраз документ. ГМО ми перевіряємо. Ага. Як далі ви бачите своє майбутнє в ось стандарт метрології як керівник, чи все ж таки в політиці? Чи будете поєднувати так, як і раніше? Ну, буду поєднувати, поки не займусь політикою зовсім. Ну, поки будуть йти вибори, буду поєднувати. А далі вже не буду поєднувати. Я зрозумів. Тобто політика все ж таки у вас в думках постійно, так, разом з історією. В крові в мене, так. А чому разом з історією? Я ще, коли був молодий, зрозумів, що коли добре і об'єктивно поколупатись в історії, то знайдеш відповіді практично на всі проблеми сьогодення, бо люди живуть давно. І все, що навколо нас відбувається і здається нам унікальним, воно вже не те, що багато разів, а багато тисяч разів відбувалося з іншими людьми, напевно, в іншій частині світу, може, в іншому столітті навіть. І там дуже багато. От я згадував за Тоні Джатта, я з таким задоволенням помаленьку читаю кожну сторінку його книги після війни. І такі аналогії. Так аж проситься комусь підказати, ну, умовно кажучи, цим Шольцам і Макроном взяти тикнути і сказати, та подивіться, ви вже таке саме творили. Ви вже це проходили. Ви вже натворили це 75 чи 80 років тому, а зараз творите те саме. Тобто ви зараз підтверджуєте фразу, що історія циклічна? Чи ні? Історія спірально-поступальна, але елементи там весь час ті самі. Я вам дуже дякую за цю змістовну бесіду. Ми з вами дуже багато наговорили, дуже багато поїздили. Я вам бажаю лише успіхів у вашій роботі, ну і, звісно, в майбутніх планах. Дякую. А я вам бажаю добрих рефлексій і... Як то сказати? От ви з багатьма людьми спілкуєтесь, аналізуєте те, що вони кажуть,
Ви ніколи не подінетесь, ви вже філософ. Пора писати філософські трактати. Ще дуже рано. Дуже рано, ніхто мені не повірить ще поки. А, ви хочете ще набиратися. Так. Ну, але ескізики вже починаєте писати. Десь там, ну, так. Помітки, нотатки, нотабенки. Пан Богдан впевнений, що найголовніше потрібно вивчати історію, особливо тим людям, які намагаються бути при владі або ж політиками. Якщо ви маєте якусь іншу власну думку, обов'язково залишайте її у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та завжди на правильному шляху.